А цей хліб-сіль зустрічають із раксу молодожонів з хлібом. А це весільний рушник. Тут те, що колись було, те, що зараз, і майбутнє. Галина Полянська після загибелі на фронті свого сина вишиває без останку. Та перед святом майстрині зосередилися на іншому вбранні. Робили сорочки для немовлят. Уже п'ятий рік поспіль рукодільниці з Краматорська передають маленькі льолі до пологових. Нині географія акції «Народжені у вишиванках» розширилася на закордон. Америка, Чехія, Австрія. І по Україні – Хмельницький, Львів, Калуш, Бережани. Ця акція важлива тим, що ми відроджуємо зараз Україну. І це якраз те маленьке зернятко, яке ми кидаємо в відродження нашої історії, в відродження наших традицій, в відродження нашого коду. Всього 300 вишитих сорочок. 200 із них отримують новонароджені Донеччини. Через карантинні обмеження вишиванки передають лікарям пологових будинків. Це дуже подобається нашим жінкам, і якби позитивно, тому що ми знаходимося на лінії розграничення. Це якби зближає нас і більш емоційно підтримує наших родильниць. Святкують цей день і студенти. Вони вишили та подарували майстриням картини з власноруч намальованими кодами. Ми шукали, є такий сайт, в ньому забиваєте слово і в цьому орнаменті воно зашифроване. Я малювала національну єдність, там воно було зашифроване. Це був новий опит принести українські традиції у сучасність. Рукодільниць мають знати в обличчя, вважають чиновники. Сьогодні, як наша вдячність вам, є оцей започаткований проект «Обличчя майстра». Ми хочемо, щоб вся Україна, вся Донеччина знала не лише, які ви розумнички, які ви красуні. Портрети та роботи майстрів від сьогодні поїхали на виставку до обласного художнього музею. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».